У 2023 році зросла тривалість страхового стажу, необхідного для виходу на пенсію за віком. Тобто з 1 січня 2023 року для того, щоб вийти на пенсію в 60 років, громадяни повинні мати в своєму активі як мінімум 30 років страхового стажу. Тривалість страхового стажу, що дає право на вихід на пенсію в 60 років, з кожним роком зростатиме. Цей процес триватиме до 28-го року. Так, щоб вийти на пенсію в 60 років, в 28-му році потрібно буде мати не менше, ніж 35 років стажу. Про зміни маємо змогу поспілкуватися детальніше з Оленою Корчакою, начальницею пенсійного фонду у Вінницькій області. Мої вітання вам. Вітаю. Пані Олено, розкажіть, що робити громадянам, у яких немає достатнього страхового стажу? Ну, найперше, я хочу сказати, що перед тим, як приймався закон щодо поступового збільшення страхового стажу, були проведені дослідження і визначили, що на той момент у пенсіонерів, які отримували пенсію в 2017 році загальної кількості, у кожного другого був страховий стаж не менше як 35 років. Коли ж такий аналіз зробили таких нових пенсіонерів, новопризначених лише в 2017 році, то побачили, що лише у кожного четвертого пенсіонера є стаж 35 років. А так він був значно менше. Тому було прийнято рішення, що протягом життя людини, тобто до 60 років, людина 25 років зростає, навчається, завершує освіту, і 35 років достатньо для того, щоб при набуттю пенсійного віку можна було цей стаж заробити. Що робити людям, яких немає страхового стажу, якщо в них є ще час іти працювати? Це найбільш такий раціональний шлях для того, щоб заробити необхідний страховий стаж. Я хочу лише єдине зупинитися, що 30 років страхового стажу в 2023 році потрібно для того, щоб 60 років вийти на пенсію. Але якщо у людини є 20 і більше років, але немає 30, вона може звернутися за призначенням пенсії в 63 роки. Це так званий пенсійний коридор. І якщо у людини є 15 років стажу, то вона може звернутися за призначенням пенсії у 65 років. Але за цей час людина може допрацювати і заробити необхідний стаж. Тільки коли у людини допрацювала, виникло право, ми одразу повертаємося і призначаємо пенсію людині, коли у неї достатньо страхового стажу. Що робити, коли такого часу вже немає? Сьогодні діє можливість законодавчо визначено докупити стаж. Але головною умовою, що при покупки стажу коефіцієнт мінімальної страхової виплати, мінімального страхового внеску 2. Тобто, якщо сьогодні один місяць страхового стажу коштує 1474 гривні, а це мінімальна виплата і єдиний соціальний внесок у розмірі 22% від неї, то при застосуванні коефіцієнта 2 це буде 2948 гривень. Тобто такий недешева можливість докупити стажу. Тому зрозуміло, що докупити роки ми практично не можемо. Ми можемо докупити, коли на момент призначення у нас за такою схемою не вистачає 2, 3, ну максимум 4-5 місяців. А якщо людина не працевлаштована або працює за кордоном в країні, якої у нас немає угоди, щоб, наприклад, пропорційно зараховувався стаж, то, звичайно, потрібно оформляти договір про добровільне страхування і здійснювати в одинарному розмірі, сплачувати і добровільно зараховувати собі страховий стаж. Ну, такі мої поради. Ще зазначте, куди звертатись за призначенням пенсії, нагадайте, вкотре.
Ну, я би сказала не куди, а яким чином. Сьогодні дуже просто. От у нас є два шляхи звернення до пенсійного фонду. Це особисто людина приходить до пенсійного фонду, і тут важливо куди. Куди їй зручно. Вона може звернутися до найближчого відділення пенсійного фонду, на віддалене робоче місце. Вона може звернутися найближче місце, де працює пенсійний фонд або сервісний центр, або віддалене робоче місце, незалежно від того, де людина зареєстрована, де вона перебуває. Тобто, де їй зручно, там вона звертається. Тому що в пенсійному фонді сьогодні екстериторіальний спосіб призначення, незалежно від того, де людина зареєстрована. Це перше. Через сервісний центр в будь-якому зручному за вибором громадянина місці. І другий спосіб, коли людина може звернутися дистанційно за допомогою веб-портала пенсійного фонду, можна подати документи, не виходячи з власної домівки, за допомогою мобільного додатка можна також це зробити з застосуванням кваліфікованого електронного підпису. А також можна подати дистанційну заяву через єдиний портал державних послуг «Дія». Тобто два способи, а який обере людина, який для неї буде зручний, такий спосіб і звертаємося. Дякую вам за роз'яснення і за те, що знайшли час долучитись до нашого ефіру. На все добре. І я хотіла би ще сказати, що якщо виникають питання, людина не знає, що їй робити, у Вінницькій області працює контакт-центр пенсійного фонду, єдиний багатоканальний номер 0800-219-108, і наші оператори нададуть консультації з будь-яких питань, які відносяться до компетенції пенсійного фонду. Дякую. Дякую. Телефонуйте, користайтеся, радо вам нададуть будь-яку інформацію. Записуйте номер, а в нас на зв'язку була Олена Корчака, начальниця пенсійного фонду у Вінницькій області. Нагадаємо, з 1 січня 2023 року, щоб вийти на пенсію в 60 років, громадяни повинні мати 30 років страхового стажу. Тривалість страхового стажу, що дає право на вихід пенсії в 60 років, з кожним роком зростатиме.